Робота над книгою тривала 7 років. Як пригадує авторка Вікторія Ширай, вона власноруч обробляла підшивки газет, які зберігаються в музеї. А саме із 1941 по 1991 рік. Довелося ретельно попрацювати у багатьох архівах. Це і міський архів, це і архіви навіть і Москви, і Києва, і Полтави. Багато людей допомагали збирати ці матеріали. Робота була дуже важкою, але, кажуть, перші кроки завжди досить важкі, тому що це мій старт, це перша моя книга. Она работала очень много с архивными материалами, она встречалась с ветеранами спорта на дому, в городе, просила эти фотографии. Анатолій Литвиненко назвав презентацію цієї книги великою спортивною подією Кременчука. Він розповів, що власна робота над виданням почалася 25 жовтня 2013 року. Саме тоді на зібранні ветеранів фізкультури і спорту міста вирішили створити таку книжку. Ця книга не якомусь персональна. Ця книга о моєму післявоєнному молодом поколении кременчужан, которые вот начинали свою жизнь в этом разрушенном городе после его освобождения. Книга стала для нас такой неожиданностью. И как что бы тут ни было написано, это очень здорово. Потому что про спорт, ну, в газете напишут. А это уже обобщили. Очень серьезный материал. И надеемся, что будет пополняться спортивная библиотека Кременчуга. Потому что это надо. Нині уже 20 книг передано до міських бібліотек. А щоб вона дійсно стала доступною широкому загалу, готують оприлюднити електронну версію. Ініціатори видання переконані, почату роботу незабаром буде продовжено. Це буде старт для майбутніх ентузіастів написати другий том такої Кременчуга спортивної. Це книга сімейна. Молодіж, листає страниці цієї книги, знайде там наверняка фамілії, фотографії своєї папи, ілі мами, ілі дедушки, ілі бабушки. Авторка книги вважає, її дітище не тільки несе корисну інформацію, воно й слугуватиме для багатьох прикладом ведення здорового способу життя. Зараз це велике свято і для мене, власне, і для всього міста, тому що це не лише згадка про ветеранів, про історію спортивних перемог нашого міста, але й це поштовх для занять спортом молоді. Анатолій Васевич, Олена Семенова, Кирило Воронцов, телеканал «Центральний».